У Міжнародному центрі миротворчості та безпеки триває підготовка 58-ї бригади імені гетьмана Івана Виговського. До 55-денних навчань залучені інструктори зі США, Канади, Литви та Польщі. Ми радниками на рівні бригади, працюємо насамперед зі штабом бригади і готуємо офіцерів штабу. Але якщо штабні офіцери вирушають відпрацьовувати навички на полігон, ми йдемо в поле разом із бригадою. Перший етап навчань, під час якого вояки пригадали навички з тактичної медицини, пройшли курс виживання на незнайомій місцевості та опанували методи контрснайперської боротьби, добіг кінця. Тепер, коли з'єднання прийшло до навчань на рівні рот і батальйонів, настав час планувати операції за стандартами і процедурами НАТО. Зокрема, буде задіяна система імітаційного моделювання бойових дій JCATS. Такий собі тренажер для штабних офіцерів, що дозволяє моделювати тактику бойових дій підрозділів у наступі та обороні на різній місцевості з урахуванням рельєфу і навіть погоди. По-перше, для себе ставимо за мету зрозуміти, як проходить планування, сам процес планування бойових дій у країнах-партнерах, тобто там НАТО, порівняти для себе, почерпнути для планування позитивне. Особовий склад бригади відпрацьовує планування наступу, управління підрозділами у ході операції, бій частиною сил в оточенні та відхід. Військовослужбовці, зокрема танкові екіпажі, проводять посилену вогневу підготовку. Сьогодні взвод виконував вправу стріль по нерухомим цілям вкладним стволом. Мішень, які появлялися під час виконання вправи, це мішень номер 12 танк, мішень номер 9 АРПГ і мішень номер 8 група піхоти противника, що наступає. Низка навчальних вправ відбудеться у нічну пору доби. Крім того, згідно з планом бойової підготовки, попереду на бійців 58-ї бригади чекають дії у лісистій місцевості та бої в умовах міської забудови. Ведення оборонного бою танковим взводом і дії зводу при штурму населеного пункту. Тема є дуже актуальна, бо тому що бій на населеному пункті – це одна із найскладніших видів бою. І треба, щоб екіпаж завжди був готовий до ведення таких дій, було злагодження і були готові до виконання якихось раптово появляючихся вводних її задач. Як зауважив командир бригади полковник Дмитро Кащенко, завдяки облаштуванню полігона ці та інші вправи можна відпрацювати з максимальною ефективністю. Дуже великий, наприклад, там навчально-тренувальний комплекс цей по штурму, там по діях в місті, де побудовані дійсно там споруди, такі як вони є. Тобто можна займатися в реальному часі, на реальній місцевості. Такі навчання вдосконалюють не лише нашу обороноздатність, але й спроможності союзників. Адже під час спілкування з нашими вояками іноземні інструктори засвоюють безпосередній досвід бойових дій на Донбасі. Сформована на початку російської агресії, 58-ма ОМБР у 2016-17 роках брала участь у бойових діях в районі Авдіївської промзони, Ясинуватій та на Бахмутці. As military officers were students of history. Усі військові офіцери – учні історії. Важливо вчитися досвіду у своїх колег. Ми отримали змогу багато спілкуватися із бойовими українськими офіцерами. Тож повернемося додому, до США, з новими бойовими знаннями та досвідом. Спілкуємось з нашими колегами. Вони також задають питання, як то проходило, як то робили. Вони також для себе беруть якісь там позитивні моменти, якісь там негативні моменти. Тому як в будь-якій справі є те, як потрібно робити, або те, як не потрібно робити. Тому, звісно, що обмін досвідом іде. Павло Щебля, Олексій Мазурін, військове телебачення.